Ідейна натхненниця добрих справ, вольова жінка з великим серцем, заслужена діячка науки і техніки України, докторка філософії Світлана Мітряєва вкотре проводить в Ужгороді благодійний аукціон. Цього разу збирали кошти на лікування 4-річного Данила Кравченка, сина військовослужбовця 128-ї гірсько-штурмової бригади. Цим заходом, який ми сьогодні проводимо, я особисто роблю таку річ для того, щоб, по-перше, показати людям потребу благодійності, і ми це робимо на підтримку дуже хворої дитини, мама якої буде тут присутня. Дуже складний діагноз, пов'язаний з мозком. По-друге, є багато людей, які підтримують такі дії, і це як приклад для інших. Світлана Мітряєва разом із письменницею, журналісткою та художницею Вікторією Андрусів представили на аукціоні свої художні полотна. Обидві жінки не є професійними художницями, проте живопис є серйозною складовою творчого розвитку у житті. Нехай це звучить як художній аукціон, так чи інакше, це я спроба догукатися до сердець, тому що, знаєте, ми в таку живемо добу, що і так багато всяких проблем. Війна, так, і є локальні маленькі проблеми, які на фоні того великого, що відбувається, вони якось відходять на задній план. І їх не помічати – це злочин певним чином. Ми мусимо звертати на них увагу. У нас є благородна мета, і я думаю, що ми досягнемо успіху і зможемо допомогти тій дитині, якій ми взялися допомогти. Участь у благодійному аукціоні взяли чимало охочих, які придбали полотна на згадку і заодно долучилися до доброї справи. Горе, бо вони завжди… Їх треба долати, їх треба здобувати вершини. Ну і десь я відчув, що ця мені картина буде на згадку добру. Ці кошти підуть ще й на добрі справи. Коли дитина хвора, тим паче це дитина бійця 128-ї бригади, це мінімум, що ми можемо зробити, щоб прийти і придбавши таку прекрасну картину, підтримуємо дитинку хвору. За результатами аукціону вдалося зібрати 75 тисяч 700 гривень. Гроші передали мамі хворого хлопчика Іванні Кравченко. Вона розповіла, що її 4-річний син Данило має складний діагноз і, на жаль, щодня потребує медикаментозного лікування. Мультикістозна енцефаломаляція гемісфер головного мозку плюс додатково у нас структурна епілепсія. Він, можна сказати, з народження і пожиттєво повинен отримувати протисудомну терапію. Харчується він через зонд. Саме найперше, я би хотіла, щоб у мене в житті була здорова дитина, і ці гроші мені б не були потрібні. Але вже як маємо, є в мене така ситуація життєва, і мені якось, я з нею справляюся, я дуже вдячна організаторам. Більшість препаратів родина хворого хлопчика замовляє з-за кордону. Завдяки благодійникам зібрані кошти стануть суттєвою допомогою для родини.